керівник польської компанії Gedin Holding Рафал Ющак приїхав у Київ лише на один день. Мета візиту – придбати банк. Декілька варіантів, які він розглядав, його не задовольнили. Тож продовжує пошуки недорогого, але хорошого, поганого банку для своєї ідеї. У буквальному сенсі, щоб дати додатковий поштовх для розвитку ідеї банку, який володіє фірма-бізнесмена. Але не всі плани Рафала Ющака були реалізовані. Причини цього в його інтерв'ю тижневику «Інвестгазета». А що, якщо твою власну винагороду я виплачуватиму не грошима, а ідеями? Так дніпропетровський бізнесмен Геннадій Волошин відповів директорові однієї з належних йому фірм на пропозицію провести бізнес-тренінг для працівників за рахунок фонду заробітної плати. Власне, ідея менеджера невдахи полягала у тому, щоб перенаправляти частину коштів, які призначені для індексації зарплати, приміром, на навчання персоналу. Звільнений підприємцем підлеглий зробив найпоширенішу помилку – недооцінив мотиваційне значення зарплати. Про 5 найпоширеніших кадрових помилок пише тижневик «Контракти». Коментує статтю редактор видання Марія Бондар. Любой человек, работавший в реальном бизнесе, знает, что компания – это в первую очередь люди. Поэтому ошибки в кадровом менеджменте обходятся особенно дорого. По закону подлости их совершают особенно часто. Даже очень умные люди, даже очень сильные управленцы. Ну, собственно, потому мы решили опросить кадровых менеджеров, управленцев и бизнесменов, работавших в Украине, и выяснить у них, какие кадровые ошибки, на их взгляд, в Украине совершаются чаще всего. Пиво – невід'ємний атрибут футболу. Експерти кажуть, за день вболівальник може випити від 3 до 5 літрів пінного напою. Тому коли, як не під час європейського чемпіонату з футболу, нарощувати виробництво пива для місцевих фанів і для ознайомлення зі своєю продукцією іноземних вболівальників. Але, схоже, українські пивовари майже не беруть до уваги прийдешню подію. Ситуацію на вітчизняному ринку пива напередодні Євро-2012 висвітлює газета «Бізнес». Найбільша банківська установа «Сбербанк Росії» та інвестиційна компанія «Тройка Діалог» оголосили про закриття угоди про їхнє злиття. Договір про намір придбати 100% акцій «Тройки Діалог» за 1 мільярд доларів «Сбербанк» і акціонери інвесткомпанії уклали ще в березні 2011 року. Чому фірми об'єднуються та які завдання в нової структури, в інтерв'ю засновника і президента «Тройки Діалог» Рубена Варданяна українському діловому журналу «Експерт».